Із квітами та сльозами на очах дніпровці зібралися біля монументу воїнам-інтернаціоналістам, аби згадати та вшанувати пам'ять всіх, хто загинув під час бойових дій на території інших держав. Наразі на Дніпропетровщині мешкають тисячі учасників війни в Афганістані. Близько 300 військових так і не повернулися на рідну землю. Сюди приїхали як місцеві чиновники, так і рідні та друзі тих, хто брав участь у війні в Афганістані. Прийшли із квітами і самі афганці. Ігор Васильович ділиться, брав участь в бойових діях з 1983 по 1985 рік. Згадує, часи були нелегкі, втратив чимало товаришів. Проте, каже, багато і здобув у цій війні. Багато друзів, службу знав. Ну, чоловіком, по крайній мірі, став. До пам'ятника пан Ігор щорік приїжджає разом із товаришами по службі. Приходимо сюди 15-го числа, постійно зустрічаємося з друзями, щоб спомнити, не забуваємо друг друга. Помагаємо друг другу, як можемо. Разом із бойовими побратимами приїхала до монументу і пані Людмила, єдина жінка у полку та технік супутникового зв'язку за сумісництвом. Вона також брала участь в афганській війні. Жінка ділиться, військову професію обрала не випадково, адже характер у неї бойовий. Проте навіть із бойовим характером, ділиться Людмила, було дуже тяжко. До сих пор піднімаються волоси. От настояща війна. Настояща війна була. Вот в капонирах лежали, это вот как сейчас блиндажах, и мы там в капониры прятались. Вот, ну, тяжело для женщины, это очень тяжело. Виктория Журавель, Анастасия Мороз, Ольга Самарина, Євген Котерєв. Новини 51-го.